Бізнес-план – це презентація вашого бізнесу перед комісією, яка приймає або не приймає рішення про те, щоб надати грант, кредит чи інвестицію. Оскільки Україна вступає в Євросоюз, то буде досить багато для бізнесу грантових програм, інвестиційних програм і кредитних програм, і треба правильно вміти скласти бізнес-план для того, щоб презентувати свій бізнес. Відповідно, в цьому відео ми обговоримо, як складати бізнес-план, а також я надам вам два приклади бізнес-плану для того, щоб ви змогли надихнутися, переглянути його і зрозуміти, як скласти собі свій бізнес-план. Додивляйтесь ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Скласти бізнес-план можна як в Word-форматі, так і в PowerPoint-форматі, так і в будь-якій іншій програмі. Головне, щоб це дозволяли ваші технічні навики, і в кінці кінців це має вийти гарний документ, який не соромно переглянути і не соромно показати комусь. Бізнес-план має містити текстову інформацію та ілюстрації, які описують ваш бізнес, і зазвичай бізнес-план прийнято ділити на розділи, а якщо це великий бізнес-план, то ще й на підрозділи. Якщо ви будуєте великий бізнес, то зазвичай будують великі бізнес-плани із детальними прорахунками. Якщо ви будуєте менший бізнес, середній чи малий, то відповідно розмір бізнес-плану має відповідати розміру вашого бізнесу, бо за великі документи теж ніхто читати не буде. Зараз на екрані ви бачите основні розділи, які мають бути в бізнес-плані. В першу чергу це загальна інформація про ваш бізнес. Також обов'язково описати свою команду та людей, які будуть будувати цей бізнес, і ці люди мають викликати довіру. Обов'язково опишіть ринок, на якому ви працюєте, що продаєте, які у вас конкуренти. Також варто описати маркетингову стратегію розвитку та загалом стратегію розвитку бізнесу на тривалий час. Обов'язково також опишіть фінансовий план на рік або навіть більший період часу, це дуже важливий розділ, і опишіть всі свої витрати, як витрати по бізнесу, так, витрати по податках і витрати на найману працю. Обов'язково також треба описати юридичну структуру і залишити самий останній розділ «Інше», в якому описати всі інші речі, які ви не описали в попередніх розділах. Тепер давайте по кожному розділу детально пройдемося і обговоримо, що має бути написано. Але перед тим, як ми перейдемо до детального обговорення кожного розділу, нагадаю вам, що в мене в телеграм-каналі я опублікував два приклади бізнес-плану. Один бізнес-план із відновлення України, який зовсім нещодавно презентувала Україна, це є масштабний бізнес-план, який цікаво переглянути та надихнутися, а інший бізнес-план – це презентація маленького бізнесу для отримання грантової програми. І той, і інший цікаво буде подивитися для порівняння, тому переходьте в мій телеграм-канал і переглядайте та надихайтесь. Отже, почнемо із розділу «Загальна інформація». Тут варто описати, чим ваш бізнес займається, описати, який його кінцевий продукт чи яка його кінцева послуга. Можна, якщо у вас є якесь вже приміщення, долучити фотографії приміщення. Якщо у вас є готова продукція, то долучити фотографії готової продукції. Одним словом, має виглядати так, що коли ви переглянули перший розділ, ви зрозуміли, чим цей бізнес займається. Хлібобулочними виробами, м'ясом, салон краси, перукарня або щось інше – це зразу має бути зрозуміло з першого розділу «Загальна інформація». Також досить часто в загальній інформації описують принципи, на основі якого працює бізнес, а також основні слогани бізнесу. В розділі «Опис команди бізнесу» в першу чергу треба приділити увагу власникам бізнесу та його засновникам. Розповісти про їх досвід, про їх основні досягнення, і це дійсно має виглядати так, що ці люди зможуть запустити і вести цей бізнес. Якщо у вас вже зараз є якась команда, то потрібно описати цю команду та розповісти, який досвід цієї команди. Якщо у вас немає поки що команди, то треба описати, кого ви плануєте найняти і скільки буде коштувати найняти цю команду. В розділі «Опис ринку» в першу чергу треба описати вашого потенційного клієнта. Хто він є, який в нього достаток, який в нього середній вік, на яку суму продуктів він вас буде зазвичай купляти і які в нього потреби. Також можна описати, чи є у вас конкуренти, чим займаються ці конкуренти і наскільки велика ніша на ринку. Можливо, у вас є якісь обрахунки, на яку суму грошей тратять люди, покупки на цьому ринку і так далі. Тобто, по суті, вам треба охарактеризувати, на якому ринку ви працюєте, скільки можете заробити на цьому ринку і яку долю цього ринку ви зможете охопити. Також можна описати, які тенденції на ринку ви бачите, чого очікуєте, чи буде він рости, чи буде
буде він падати, можливо, якась частина цього ринку буде рости, і ви схочете взяти участь саме в цій частині ринку, яка буде рости. Про це все обов'язково потрібно згадати. В розділі «Маркетинг та розвиток бізнесу» потрібно описати, як ви плануєте рекламувати цей бізнес, чому саме до вас прийдуть клієнти, чи буде у вас реклама в соцмережах, можливо, у вас буде якийсь блог, можливо, ви розмістите бізнес в прохідній точці, де проходить багато людей. Це потрібно для того, щоб можливі потенційні кредитори, інвестори чи грантодавці змогли дійсно переконатися, що до вас прийде клієнт і буде купляти ваш товар чи послугу. Так само треба описати, як ви плануєте бізнес розвивати і донести думку, що саме дасть фінансування, яке ви залучите. Тобто у вас зараз, наприклад, є певний оборот, ви працюєте, у вас все окей. А що дасть вам те, що ви залучите додаткові кошти? Оце треба описати. Наприклад, можливо, ви відкриєте нове відділення, ви купите нове краще обладнання, наймете нових працівників, проведете нову рекламну кампанію. Все це можна якраз записати в плані розвитку свого бізнесу. Дуже критичним розділом бізнес-плану є фінансовий план і фінансовий розвиток бізнесу. На що ви тратите, на що ви плануєте потратити, які у вас є витрати, які у вас є фінансові очікування. Дуже важливо, якщо у вас вже діючий бізнес, то написати, скільки ви заробили попередньо і скільки в майбутньому плануєте заробити. І якщо у вас ще не діючий бізнес, то вам треба дати конкретну фінансову модель, яка зможе довести, що ви дійсно ці гроші зможете заробити. Наприклад, недостатньо просто сказати, що ми заробимо мільйон. Треба сказати, як ви заробите цей мільйон. Ну, наприклад, у вас буде кожного дня 10 клієнтів. В середньому клієнти тратять на ваші товари чи послуги 300 гривень. Значить, за 10 днів ви заробите 30 тисяч. За 100 днів ви заробите 300 тисяч. І таким чином за рік приблизно можна заробити мільйон. Це зможе пояснити, чому саме і як саме ви хочете заробити ці кошти. Так само в розділі фінансового плану доцільно вказати, скільки у вас є витрат. Скільки витрат на зарплату, скільки витрат на сировину, скільки витрат на оренду. Тобто описати всі ваші витрати і як вони корелюються з вашими прибутками, щоб зрозуміти, скільки бізнес заробляє вчисту. Ну і знову ж таки, наголошу ще раз, що в фінансовому плані, в тому числі, можна вказати, як вплине фінансування на ваш бізнес. Тобто, що було до фінансування, що стане після фінансування, ви це повинні чітко проілюструвати, і це має виглядати так, що це фінансування дійсно позитивно вплине на ваш бізнес, він розвинеться і стане корисний для суспільства, або він зможе віддати кредит, який ви залучили, або він зможе окупити інвестиції, які вам надали. У розділі «Юридична структура» зазвичай прийнято описувати, як ви дієте. Що реєструєте? ФОП чи юридичну особу, можливо, товариство з обмеженою відповідальністю, хто є власники бізнесу, щось, можливо, коротко про них з юридичної сторони розказати, наприклад, заявити, що в них є певні дипломи, певні освітні рівні і тому подібне, тобто розповісти з юридичної точки зору, яка саме структура у вас буде. Ну і в розділі «Інше», в розділі «Додаткова інформація» потрібно вказати все решта, що ви не вказали в попередніх розділах. Наприклад, вказати якісь свої сильні сторони. Зокрема, можна вказати, що ви знаходитесь в безпечному регіоні, і це дозволить вам тривалий час розвиватися абсолютно без проблем. Або, наприклад, можна вказати, що ви знаходитеся в зручній логістичній розв'язці, і це буде позитивно впливати на можливість поставки товару, і ви зможете нормально його продавати. Також можна, наприклад, вказати мінуси конкурентів і вказати свої плюси. Наприклад, конкуренти ризикують тим, що в них буде дорога оренда, тому вони не зможуть певний час протриматися, а у вас вже є своє приміщення і вам треба дофінансувати тільки обладнання. Це може бути вашою конкурентною перевагою порівняно з іншими людьми, які склали бізнес-план і конкурують на отримання певної допомоги разом з вами. Також зверніть увагу, що зазвичай марно надіятися, що коли ви подали на один грант, ви зразу його виграєте. Зазвичай треба подаватися на десятки різних грантів. Один і той самий бізнес-план можна використовувати на різні гранти, але деколи його треба персоналізувати в залежності до запиту того, що від вас хоче грантова програма, кредитна програма чи інвестиційна програма. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися, як скласти бізнес-план, як його використати і відповідно отримати фінансування для свого бізнесу. Якщо вам цей ролик був корисний, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, і побачимось з вами в наступних роликах. Попереду багато цікавого.